Друзі, вітаю! 13 березня, слава Україні! Героям слава! І так, друзі, цього року ми проводили, того року ми проводили експеримент, загодовували сім'ї ГФСом. Дві сімейки виборочно закормили ГФСом, а дві сиропом. Ні, ну, цілу пасіку сиропом, а просто конкретно спостерігали на чотирьох сім'ях, дві з котрих годувалися ГФСом, ГФС-42, а дві конкретно сиропом. І за ними йшло спостереження. І багатьох із вас дуже то все цікавить. Чи не закрестувався ГФС, чи сім'ї не просіли, так як бутує ряд мнений, що на ГФСі пчоли погано зимують, хуже розвиваються, просідають і тому подібне. А так ли воно, не так? Давайте зараз подивимося. З чого будемося відталкувати? Ці дві сім'ї годувалися ГФСом, ці дві сиропом. Вони були одинакової сили, перед тим, як почати годувати, кількість кормів була плюс-мінус однакова, десь ну, кілограм може різниця. Далося їм по 12 кілограм, по 12? Да, по 12 кілограм кормів, після чого так залишилося. Беремо за, ну, так, бо за відрахунок, перший обльотний день, це 6 лютого. В той період бджілки облетілися, і після того погода була доволі, ну, така більш-менш стабільна, щоб бджоли почали активно, скажімо так, розпочали розвиток нового сезону. І, ісходя із цієї математики, грубо говоря, в перших числах березня почали вилуплятися якісь бджілки. І зараз їх лупиться, грубо говоря, ну, днів уже 13, 14, а то і 15. Звісно, що кількість цих бджілок невелика, так як матки починають сіяти від малої кількості і йдуть постепенно до великої, до, ну, свого піка. Ну, все рівно, якщо у нас було якесь просидання, ми маємо якось то замітити. Ця сімейка займала зимою клуб на сімьох рамках, ця сімейка мала шість, сиділа на шістьох. Ця теж сиділа на шість, а ця сиділа на сім. Ну і зараз методом научного тика приподіймемо вниз і подивимося, як вони виглядають. Так як, якщо було просідання, значить зараз, ну, практично ми нічого не маємо побачити, так як скільки бджілок було, стільки і залишилось. А якщо вони сиділи на сім рамок, грубо говоря, то там, ну, якась кількість в будь-якому випадку має бути пустих рамок. Якщо все ж таки йде якийсь прирост, значить, ну, давайте почнемо з, можливо, з сиропа. Да, з сиропа. Так, ця сиділа на сімьох кулочках. І зараз будемо дивитися. Ну, бачимо, улички зайняті і навіть висить невеличка борозка. Що це говорить? Ну, по великому рахунку, значить, розвиток пішов, бджілки лупитися почали і почали додатися по немного в об'ємі. Що ми зараз можемо і наблюдати? Якийсь об'ємчик додався. Так, ну, а ця сиділа на 6, а тут візуально навіть кажеться більше. Ну і підходимо до ГФСа. Ну, по великому рахунку на ГФСі теж саме. Ну, і беремо четверту сімейку на ГФСі. Да. Так, що побачили? Побачили, що різниці великої нема. Хоча у багатьох бджолярів є своє, скажімо так, умозаключення, що в будь-якому випадку цей корм хуже, на ньому будуть хуже зимувати, будуть, скажімо так, так як ГФС закристалізується, його потім важко брати, це приводить до того, що вони тратять много ресурсу, знашуються, потім не можуть встановлюватися, ну, тяже їм встановлюватися. В нашому випадку ми бачимо, що це по великому рахунку не так. Стосовно тих питань, котрі завідавали, чи закристалізувався він в рамках, я вам уже про це розповідав. ГФС має свойство. Від определеної температури він починає кристалізуватися. Як тільки температура повишається, він сам по собі розкристалізується. І тут не треба бути дуже розумним, щоб зрозуміти. Там, де температура буде 20+, він буде розкристалізований. Там, де буде температура 10+, він буде закристалізованим. І по ходу клуба і по поїданню кормів, також ГФС буде розкристалізовуватися потрішки.
Так що давайте подивимося ще цю сімейку. Ця сімейка була така майпотужна, і замітимо в неї, чи є якийсь прирост у неї. Ну, теж бачимо, всі вулички зайняті і висить невеличка бороздка. Так що, і оця конкретна займала всі 9 вулочок. А оця і ця мали, по-моєму, по 6. Бо деко теж спекулює об'ємом зимнього клубу на демонстрацію, скажімо так, сильних сімей. Це дуже, скажімо, така тема має, ну, великі ограничення, великі різниці і тому подібне. Великий клуб над рамками можеш легко создати різними маніпуляціями. Во-перше, якщо у вас буде надрамочне пространство велике, пчоли його займуть. І візуально при підйомі криші ви будете видати якусь масу бджоли, котра просто сидить в цьому місці, так як його необхідно гріти. Коли ви його скарачуєте, значить білки сидять нижче і візуально ви видите менше. Це одно із факторів. Другий фактор – це той, що смотря які рамки ви залишаєте їм в ложі клубу. Якщо ви залишаєте повномедні, значить вони своїми тілами не можуть заповнити ячейки і зробити, скажімо так, уплотнитися, щоб зробити максимально малий клуб і максимально комфортний. Їм приходиться за рахунок цих повномедних рамок робити клуб більш об'ємистим і більш затратним в енергозбереженні, так як обогріти їм такий клуб через такі прослойки меду набагато важче, ніж вони позапихаються в ячейку і зроблять клуб два рази менше. Так що, друзі, то такі спекулятивні питання, на котрих можеш гратися, скажімо так. Давайте ще подивимося цю сімейку на ГФС. Ой, ні, вона не на ГФС, це наша контрольна сімейка. Як вона виглядає? Ну, бачимо, всі вулички зайняті і сидить. І давайте ще там от одну подивимося тут. Ну, а тут навіть так. Так що, друзі, все, Машенька каже, бо мені хтось дзвонить. Все, друзі, на ГФС зимувати можливо. В будь-якому випадку різниці ніякої не є. Саме важно це, ну, якщо порівняти ГФС сироп або інвентарований сироп, при правильній підготовці ці корма зовсім нічим не будуть відрізнятися. І при своєчасному загодовуванні. Так як можна дати то ж саме, але дати в серпні, або то ж саме і в жовтні. Це дві великі будуть різниці, які приведуть до двом різним результатам. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!